Усім привіт! Я Анастасія Онченко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. І сьогодні в мене з'явилось величезне бажання провести для вас тренування на м'язи ніг та сідниць. Ми будемо працювати лише з вагою власного тіла. Ну що, наші бажання збігаються? Готові працювати? Поїхали тренуватись! Ну що ж, розпочнемо з присідань та нахилів корпусу вперед. Вихідне положення стопи ніг на ширині ваших плечей. Спина рівна, підтягнутий живіт, погляд вперед. Виконуємо присідання, виводячи руки вперед перед собою. Далі на видиху підіймаємось вгору та виконуємо нахил. Руки при цьому кладемо собі на бедра. Одне присідання, один нахил. Розминаємось. Наступна вправа – крокування в напівприсяді. Вихідне положення – опускаємось в напівприсяд, спина рівна, живіт підтягнутий. Погляд направлений вперед. Руки в замку перед собою. Позмінно виконуємо два кроки в одну та два в іншу сторони. Молодці! Ще одна чудова вправа на м'язи ніг – присідання з махом ноги. Ноги на ширині плечей, спина рівна, на вдиху виконуємо присідання з руками перед собою. На видиху підіймаємось руки в сторони та додаємо мах ноги в бік. Чергуємо ноги – то права, то ліва нога. Дихаємо – вниз вдих, вгору видих. Зараз наші вже улюблені випади назад. Скомбінуємо цю вправу з нахилом. На вдиху виконуємо крок-випад назад на одну ногу. Нога попереду залишається в опорі. На видиху повертаємо ногу на носок до опорної ноги. Руки в бедра та виконуємо нахил корпусу вперед. При цьому відводимо таз назад. Основний момент. Тримаємо баланс на опорній нозі. При випаді та при нахилі стараємось максимально навантажити м'язи робочої ноги. А зараз, не змінюючи сторони та далі утримуючи баланс на опорній нозі, додамо махи ногою назад. Руки в замок перед собою. Тримайте спину рівною, при маху ногою не прогинайте поясницю та не забувайте напружувати прес. В кінці додаємо фіксацію на 10 секунд. У нас зміна робочої ноги. Виконуємо те саме на іншу сторону. Спочатку виконуємо випади назад та нахил корпусу вперед. Не забувайте при випаді опускати коліно якомога нижче до підлоги. Так ваші сідниці отримують хороше навантаження. Впевнена, ви все запам'ятали і у вас все виходить. Знову махи ногою назад з фіксацією в кінці. Утримувати баланс на одній нозі вам допомагають м'язи пресу, тому втягніть живіт. Фіксуємо в кінці на 10 секунд. Чудово! Ви молодці! Переходимо до наступної вправи.
Присід з випадом ноги назад в діагональ. Вихідне положення – стопи ніг на ширині тазу, спина рівна, живіт в себе. Виконуємо одне присідання, а далі позмінно робимо крок випад ноги назад в діагональ. Знову присід і зміна ноги. Основні моменти. Виконуючи діагональні випади, коліно ноги, що крокує, повинно бути видно з-під п'яти опорної ноги. Тазові кістки на одному рівні, тому не крутимось та не розвертаємось під час випаду в діагональ. Опускаємось в положення чотирикутника. Кисті рук під плечима та в опорі. Коліна під та забедреними суглобами. Виконуємо підйом зігнутої ноги п'ятою до стелі. При підйомі стараємось не прогинатись в поясниці, а тримати прес в напруженні. Змінюючи робочі ноги, фіксуємо в положенні бедро паралельно підлозі та виконуємо розгинання та згинання ноги п'ятою до сідниці. А зараз змінюємо сторону. Виконуємо підйом іншої зігнутої ноги п'ятою до стелі. Дихайте. На підйомі ноги. Видих. Фіксуємо бедро паралельно підлозі та виконуємо розгинання та згинання ноги п'ятою до сідниці. Клас! Ви справились! Молодці! Лягаємо спиною на підлогу. Кладемо одну ногу на іншу та виконуємо підйом тазу на одній нозі. Руки вздовж тіла, опора в лопатки. Основний момент. Нагадую, в верхній точці стараємось вивести таз на рівень, коли ваше коліно, таз та грудна клітина знаходяться в одній лінії. Не забувайте дихати. На підйомі видих. Все просто. Зміна опорної ноги. Поїхали. Молодці. Виходимо в позицію чотирикутника. Виводимо одну ногу пряму назад. Та виконуємо з вами махи ногою назад, за опорну ногу та вбік, торкаючись носком підлоги. Міцний корпус та руки. Тримаємо прес напруженим та не прогинаємо поясницю. Зміна робочої сторони та ноги. Впевнена, у вас все виходить.
Справа для вашого пресу. Вихідне положення, лежачи на спині, поясницю приклеїти до підлоги. Напружити прес, руки на потилицю. Ноги підняті, зігнуті під прямим кутом. Виконуємо підйом корпусу, скручування та одночасно вирівнюємо ногу вперед. Корпус вниз, ногу у вихідне положення. При кожному підйомі змінюємо ногу. То права, то ліва нога пряма вперед. Та контролюємо поясницю, не відриваємо її від підлоги. Залишаємось лежати на спині. Руки на потилицю, поясниця міцно приклеєна до підлоги. Ноги злегка зігнуті в колінах, підняті вгору. Носки на себе. Виконуємо почергове опускання ніг. Вдих вниз, наверх видих. Напружуйте свій прес на максимум. Молодці! Виконаємо розтяжку ніг. Сидячи, одна нога пряма перед собою. Іншу зігнули та підтягнули стопою до бедра. Нахиляємось вперед, стараємось опуститись якомога нижче на бедро. Контролюємо коліно, рукою підтримуючи так, щоб воно не згиналось. Носок на себе. Обов'язково змінюємо ногу. Сидячи, ноги зігнуті, кладемо одну ногу на іншу. Беремось хватом під коліно та виконуємо нахил корпусу вперед. Однією рукою відводимо коліно верхньої ноги вперед. Так ми краще відчуємо розтягнення м'язів сідниці. Зміна ноги. Клас! Молодці! Гарна робота! Друзі, потренувались, у мене все горить. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє тренування. Ну що ж, до нових зустрічей! З вами була я, Настасія Онченко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. Па-па!